тут все по-справжньому. Я генеральний секретар і представники країн. У Рівненській гуманітарній гімназії провели молодіжний форум «Модель ООН-2014». Відкриває засідання, як і належить генеральний секретар. Людство може або вижити, вирішуючи спільні проблеми разом, або загинути від них сам на сам. Моя роль – це підтримання миру і злагоди у нашій грі. Тобто я повинен об'єднати всіх учасників, щоб досягти якоїсь продуктивності праці, щоб ми розглянули різні проблеми, які зараз існують у світі. Восьмикласник Андрій у цій грі початківець. Каже, для нього основне – перемогти хвилювання. Побороти свій страх виступати перед великою аудиторією. Головне – сконцентруватися, гарно розповісти свою промову і зацікавити. Загалом у форумі беруть участь учні 5 шкіл Рівного. Команда ЗОШ номер 1 представляє Ізраїль. Під час підготовки вони дізнались про цю країну чимало цікавого. Ми брали інформацію, перш за все, це інтернет. Ще з деяких книжок в бібліотеці брали. Ну і, в принципі, у нас є просто один учень, який їздив в Ізраїль цього літа, і він дуже багато розповів про цю країну. А деякі учасники доповідали на форумі англійською мовою. Такі форуми в гуманітарній гімназії стали традиційними. За 13 років їхнього проведення понад 1000 старшокласників мали змогу попрактикуватись в ораторському мистецтві, а ще детально вивчити історію та проблеми різних країн. Цей багаж знань їм знадобиться у подальшому, переконані організатори. Спілкування молоді без змагання, думки, почуття, переконання є надзвичайно важливими, тому що саме ті, кому сьогодні 15-17, в руках їх майбутнє. А на завершення форуму учасники прийняли звернення до молоді Рівненщини та закликали активно проявляти свою громадянську позицію. Галина Баранчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».